Вітаю, Ірин. Дуже рада бачити. І от перше питання, яке насправді стає на думку, коли розмовляєш з письменниками, артистами, музикантами, це як вас змінила ця війна, вторгнення? Да? Я знаю, що багато хто впав в ступор і розумів, що не може більше робити те, що робив раніше, не може писати музику, не може, да, не знаю, малювати, що завгодно. Да? Все змінилося. От як змінилося у вас життя? Я не схильна до завмирань, в принципі. Тобто я кинулася просто в якісь різні активності, так, в якісь волонтерство, в інформаційну війну, тобто було якось зовсім не до свого мистецтва. Знаєш, тобто в тебе якісь пріоритети, які виглядають більш нагальними зараз, щоб допомогти іншим. Тому що творчість – це така штука, яка вимагає там тишини, усамітнення. Творчість для мене – це розкіш. Та? Це взагалі, я нею займаюся в той момент, коли мені там або не треба займатися зароблянням грошей, або не треба займатися якимось швидким там порятунком нагальних ситуацій, так? І це нормально, що я думаю, що я така не одна, що це просто треба десь там, ну, мати час дозволити собі це робити, так? Ну, хіба що ти якийсь поет, завдяки віршам якого люди прям побіжать на барикади, так? Але якщо ти там, наприклад, пишеш прозу, тобто це довша, так? Якийсь довший вид творчості, який вимагає певного часу редагування, то ясно, що це не є серед таких пріоритетів. І мені, наприклад, було дико важко навіть закінчити редагувати роман, який вже був готовий на той момент. Роман не про війну, і тобі здається, боже, воно все-таки неможливе, нерелевантне, про що я тут взагалі буду це розказувати, що це таке. А потім час пройшов, і думаєш, ну окей, книжка написана, вона все одно про важливі проблеми, які в цьому суспільстві нікуди не дінуться. Так, наприклад, тобто ще там у мене книжка доволі критична щодо українського суспільства. Коли стається війна, ти думаєш, та як можна зараз цих святих людей критикувати? А потім починаються якісь там речі, ага, там типу волонтерку хтось розікрав, там ще щось, думаєш, ні, не міняється, типу, деякі речі не міняються. Хтось там включився, їх змінила на краще, хтось полізла просто їхня справжня суть. І коротше, так я книжку зуміла закінчити, і от останнім часом навіть написала пісню, яка відгукнулась дуже багатьом. Вона абсолютно лірична, вона про любов неможливу таку під час війни, власне, там про людей, яких війна розділила, які не знають, чи вони зустрінуться чи ні. І це відгукнулося значно більшій кількості людей варіантам, ніж я собі думала, бо ну, насправді вона про одну людину, яка в тилу, інша на війні. Але мені стільки написало просто жінок, які, наприклад, вимушені еміграції зараз, а чоловік в Україні. Да? Тобто от вона всім, от вона про цю довбану розлуку, як пісня є. І для українців я готова робити щось красиве. Щось типу смішне, щось таке, що їх може втішити, так? І, наприклад, для мене, як для авторки, найважливішим взагалі якимось визнанням потрібності того, що я роблю, знаєш, це от коли останні ці бомбардування були, і люди постять сторіс, що сижу там в коридорі під час тривоги, читаю Карпину книжку, бо вона допомагає розслаблятись. Все, ну знаєш, для мене це Нобелівська премія просто, тому що людина в цьому стані тривоги, вона читає цю веселу дурню там чи не веселу. Я знаю багато художників, які кажуть, що я взагалі став пропагандистам, да, і вони прям маніфестуються. Да. Я от хочу робити все для перемоги, тому я роблю пропагандистські картинки. Да. І, в принципі, аудиторія відгукується там. Да. Це те, що треба. Треба Заходу розповідати, що відбувається, да, там, ну, по росіянам розповідати з нашої позиції, що відбувається. Як у вас? От були якісь від аудиторії запити? Я пишу, звичайно ж, те, що співзвучно з реальністю в даному контексті всіх, наша реальність, нас всіх, без винятку, це війна. Але мені цікава, власне, трансформація людей під час цієї війни. Так? Я, наприклад, не є учасницею бойових дій. Я написала один текст про дівчину, мою подругу, яка стала військовою медикинею під час війни. Так? Ну, бо це такий проект був від Україна, саме там жінки на війні. Але це жодним чином, знову ж таки, не є пропагандою. І я дуже багато чорного гумору туди повставляла. Потім вона просила його забрати, бо поображаються там якісь батьки її чоловіка. Ну, в нас там такі були типу жарти із серії. Вони дуже напряглися, коротше, що я
тепер з ними. Це ж виходить, що якщо його вб'ють, а ми женимося, то компенсацію виплатять мені, типу не їм. Коротше, якісь такі, знаєш, дуже ну не політкоректні, але ну, типу, це жарти їхні, вони зсередини, знаєш, і це дуже класно. Весь цей чорний гумор він також, типу, під ну, підтримує. Але потім починається оця така цензура. Ой, ні, подумають, що ми як орки, нам важлива там, типу, компенсація. Коротше, знаєш, якихось таких починається надумування, і ну це дуже цікаво спостерігати за цим. Але я як людина, якої нема фантазії, я дуже люблю це все брати, знаєш, там з історією, з живих історій персонажів. От. Ну і ясно, що це ти, вони вправі редагувати, бо той, в кого ти береш інтерв'ю, він є співавтором того, що ти робиш, і це абсолютно нормально. Тобто я на її вимогу поприбирала і поміняла те, що їй не подобалось. А є якісь речі, про які ви не готові говорити? Да? От якісь табу зараз, да? Що не можна критикувати, да? Або якісь речі висловлювати? Ну, я не критикую зараз жодні дії уряду під час війни, так? Тобто абсолютно там, наприклад, співзвучна, так само якісь є речі, які ми знаємо, знаєш, там корупційні, які є в нас. Я не можу це виносити, особливо в публічний простір іноземний. Тому що наша задача зараз виглядати. Я буду розказувати їм знову ж таки правду, буду розказувати про громадянське суспільство, яке робить все для того, щоб ця проблема, всі ці ракові пухлини на тілі України прибралися. Знаєш, там, але я не буду жодним чином критикувати в час війни жодні дії, ну, там, уряду, так? Чи, наприклад, якісь оці внутрики із пересиланням гуманітарки, що дійшло, що не дійшло, де в кого хто що віджав по дорозі. Це дуже гірко, знаєш, ти слухаєш ці якісь історії, варто перетнути кордони і сісти там в машину до українського водія, який тобі буде розказувати, та все це, типу, там допомога на базарі продається. Ти не можеш це сказати за кордоном, бо розумієш, вони і так уже там усталі от війни, типу, і коли ти питаєш, наприклад, нам треба спонсора на культурний фестиваль, і мені каже там дядько президент асоціації крупних бізнесів, каже, ой ні, на початку війни стільки надонатили всій Україні, і ніхто толком не знає, де ці гроші осіли, знаєш, тобто, ну і це дуже гірко, тому що, ну, ми знаємо багато кейсів, де там заарештували людей, які це розкрадали, і все це, тобто, ти можеш говорити про те тільки, що з цим борються, але ти не можеш говорити про те, що це відбувається. Ми це можемо говорити між собою, так, наприклад, і знову ж таки, знаєш, якщо, ну, якась людина, яка донатить там з останніх сил, ще буде думати про те, що її допомогу вкрадуть, вона просто не буде донатити, так, це її демотивує. Питання про критику, яка неможлива для аудиторії на Захід, да, ну, умовно, на міжнародну аудиторію, окей, там це не тільки Захід, звісно. Чи є у вас, да, наприклад, да, такі речі я можу говорити тільки на внутрішню аудиторію, чи ви говорите, ну, типу, одні ті ж самі речі, да, для усіх, тобто не розділяєте аудиторію? Ні, я дуже розділяю, звичайно. Я ж кажу, от для українців я стараюся. Ну, такий, ну, і там я тримаю якийсь victory face, так, тобто на Заході я розповідаю, що українці не ниють, що ви тут ниєте там з приводу холодної зими, так, тобто коли треба. Коли не треба, коли вони сильно там всі в ейфорії, що ой, українська армія вже там майже перемогла, ти їм розказуєш так, але ось дивіться, вони на другий день після цих сраних своїх референдумів розстріляли колону цивільних людей, так, які евакуйовувались. Тобто я відразу, я намагаюся, все, що я намагаюся зробити, це тримувати баланс, знаєш, тобто, щоб не було упадячки, коли всі впадають таке, що там все пропало. Ти кажеш, да ні, дивіться, там солдати зараз не кажуть, що все пропало, вони працюють. Чи щоб не було ейфорії, знову ж таки, ти зводиш до цього серединного, знаєш, знаменника і кажеш, подивіться, нема ні того, що ой, все, ми всіх перемогли, там, чи там, наприклад, ці дебільні Ваньки з Росії. Ні, такого нема, тому що на 10 Ваньок все одно поляже два кваліфікованих хоробрих українських солдати, знаєш, тобто, я завжди намагаюся до якоїсь притомності все це привести, і щоб не було ні все пропало, ні типу, ой, все класно, ми перемогли. Тобто не можна недооцінювати ворога. Але так само не можна і впадати в якийсь такий, знаєш, в ступор. І я завжди, ну, я просто людина оптимістична сама по собі, то я шукаю завжди хороше в поганому, так, тобто якийсь, ну, промінь надії має бути, зрештою, в усьому. Ну, бачиш, там я не буду критикувати Україну в жодному разі на західну аудиторію. Щодо Франції, мене, ну, буквально ще з самого початку війни, в 2014 році,
Я завжди слідкую за тим, як реагують французи, да, на наші події. І бачу, що ну, часто французи, принаймні там, в правительстві, да, у президента, вони намагаються тримати оцей баланс, що не все так однозначно, да? І що з Путіним можна домовлятися. Да? І це така сила, яка постійно не дає зробити іноді важливі рішення на рівні Євросоюзу, наприклад. Як у вас цим? Да? Який у вас був досвід ну, обговорення, да, з людьми, які дотримуються такої позиції? Можливо, ви змогли когось переконати і маєте ну, рецепт, як це зробити? Так цікаво, що я їм кажу якийсь висновок, який для українців зрозумілий, а до них доходить там на 3 дні, такий ділей, знаєш, в основному, типу, хто там що зробив. Ну, коротше, оце, ну, тобто їхнє все нічого так однозначно, воно в усіх є, знаєш, там якась, що Оленівка, але то треба дослідити, бо ми ще не знаємо, що Ізюм, коротше, був, знаєш, типу, але так треба взнати, чи це всі люди є там жертвами військових злочинів, чи може якась артилерія когось убила, знаєш, і хочеться, звісно, їм бити морди, типу, при цьому, тому що для нас це, якби, дуже очевидно все і однозначно, але ні, їм треба, ну, і ти кажеш, звичайно ж, потрібно, щоб працювали ваші групи. Це потрібно навіть не так для того, щоб переконати швидко аудиторію по телебаченню, швидше за все вони розуміють, хто це зробив, так? Як для того, щоб потім були докази, аргументи в суді, коли будуть відбуватися суди над військовими злочинцями. От, але дискурс змінявся, знаєш, якщо на початку ще було ці всі голубі міра, давайте домовлятися, і весь час ти їм кажеш, що ні, українці не вірять в мир, ми віримо у військову перемогу, тому що подивіться, що відбувається на окупованих територіях, весь час бачимо нові катівні, і якщо ми хоча б шматочок території віддамо, то буде суцільна ізоляція, так, типу Донецька катівня. І зараз от Макрон якісь його останні ж були речі доволі жорсткі стосовно того, там вже щось він красивенько сказав, що типу це війна за свободу, свобода ніколи не коштувала дешево, треба затягнути пояски, ну тобто вибирайте, або в нас є там цінність нашого вільного життя, або нам комфортненько і бездумно жити, як раніше. Про Макрона, мені здається, що у нього змінилася риторика після того, як він, власне, побував в Бучі, да, він приїхав. Він на власні очі побачив, що там відбувалося. Да. Ви теж не були в Україні під час вторгнення, да, самого, і вже приїхали потім. Чи було у вас щось змінило ваше уявлення про те, що відбувалося під час окупації, наприклад, да, в Бучі, на Київщині, на Чернігівщині? Я вже 7 років, як не живу в Україні, я просто, ну, власне, як, я живу між 2 країнами, я, наприклад, вперше я була... здається, в червні, так, тобто дійсно, що все вже порозчищали. Я була тричі після того в Україні, ну, після червня. Я приїздила в Ірпінь, я бачила ці зруйновані будинки, які я бачила до того. Але я думаю, що настільки боляче, як сам момент, коли ти бачиш, коли відкривається ця правда, ти бачиш це по телебаченню. Ну, це от real time, оця біль в реальному часі, вона не зрівняється ні з чим. Тому що коли я вже була в Ірпіні, люди там вже замітали, розчищали, робили все, що роблять українці, та щоб життя продовжувалося. І ну просто я думаю, що ми, як українці, я як українка, настільки включена просто весь час в цей процес, не що типу побачити це наживо, звичайно, це боляче. Звичайно, ти плачеш, звичайно, тобі дуже важко це зносити. Знаєш, але ну, наприклад, зруйновані будинки, це все одно не так боляче тебе б'є, як свідчення, які ти читаєш людей живих, так тобто то, що відбувалося. Але Макрон дійсно та от абсолютно правильно він поміняв риторику після того, як з'їздив ці місця, через що українці так і вимагали, приїдь, вже всі були, давайте, що? І він приїхав і зразу такий, а, окей, все, можливо, не так, все, ні, однозначно. Ну, до речі, мільйони українців зараз знаходяться в Європі, ну, переважно в Європі, да, хтось там, звісно, в США, в Канаді, але все одно більшість в Європі, і тут і діти ростуть у багатьох. Чи ви розмірковували над тим, як це вплине на майбутнє, от коли, ну, допустимо, да, закінчується війна, ці люди повертаються чи не повертаються, да, як взагалі зміниться Україна через таких людей, які
виїхали і почали. Ну, це завжди класний досвід. Насправді, люди, які виїжджають, от, мають певну долю цього авантюризму. Це ж такі особливі люди, це такі люди, які там штати збудували, наприклад, та? Бо це виїжджали люди, які там бігли від воїн, яким було нічого втрачати, це люди, які там готові були все будувати з нуля. І тут частина людей, звичайно, не повернеться. Частина людей повернеться, але повернеться з новим досвідом. Тобто, скільки жінок там, наприклад, не могли собі уявити, що не можуть вхопити там двох дітей, собаку і кота, і там, знаєш, ледь не в тапках і в халаті бігти через кордон. Наскільки вони стали сильнішими, так? Вони бачать, що і це мене не вбиває, так і це я можу пройти. Хтось повернеться, і в них зміняться назавжди стосунки з їхніми чоловіками. Там люди порозлучаються, хтось там поодружується. Знаєш, це також дуже багато якихось переосмислень зараз відбувається, наскільки я бачу. Хтось буде шукати там, як інтегруватися в іноземне суспільство. Може, люди перестануть склити балкони, коли повернуться. Знаєш, побачать, що тут такого немає. Там от із серії вітражне окно, це типу не вікно зі стелі до підлоги. І французький балкон це взагалі якийсь бред, тому що у Франції ніхто не будує засланих балконів. Хочеться, знаєш, ну, щоб якісь частини оцього такої, ну, смаку хорошого також вони привилися. Я бачу, але з іншого боку, я, по-моєму, в Києві вже смачніше їм, ніж в Парижі, знаєш, за останні роки. І всі ці ініціативи хіпстерські класні. Дуже багато в нас такого є, до чого Захід там не доріс, знаєш, саме за рахунок того, що в нас от такий молодняк був дуже якось розквітий, ініціативний був. Чула багато про Німеччину, що там... дуже багато росіян, які або там живуть давно, або переїхали, і постійно вступають в конфлікти з українцями, да, намагаються якось, да, або їх просто агресивно, да, з ними щось їм починають казати, да, або нападають прямо, ну, прямо атакують. Тобто, а як взагалі спілкуватися? Ну, от в таких ситуаціях, як діяти? Бо в Європі закони дуже жорстокі щодо, да, ну, таких конфліктних ситуацій на вулицях. Там не можна ображати, там фізичну силу якусь. Та, бо ще ти сядеш за це. Ну, один раз пам'ятаю, що ми сиділи з другом, в якого будинок в Ірпіні, ну, дача його, він розказував просто вже так, що як її там розбомбили, все, і якісь там поряд з нами сиділи якісь така трухляті по-російська, ну, бабулета із дідом, і такі щось там вони стали, і такі, типу, ой, що-то здесь меню не такое, і пішли. Ну, тобто вони ж чули, він російською ще розмовляв, тобто розказував просто в подробицях, тобто не для їхніх вух, тобто ми між собою розмовляли. Якось вони уникають. Ще я собаку навчила гавкати двічі, коли я кажу Азов. Тобто, коли я чую там російську мову на вулиці, я кажу Ная Азов, і Ная каже гав-гав. І ти по реакції бачиш, чи це людина з Росії, чи це україномовні українці. Бо ті, які російськомовні українці, і вони відразу сперелякано переходять на українську, щоб я не подумала про них погано. У мене є одна подруга. Аня Корягіна, вона зараз у Києві, але вона перед тим була тут, вона просто чує російську мову, і вона прям підходить, русський, типу, іди нахуй, знаєш, от і все,